Ну що, друзі, поки я отримав ще ваші подаруночки від наших підписників, Ніка зараз буде дуже задоволена, бо ці посилки просто йдуть, йдуть, йдуть. О, Боже мой. А сьогодні дуже вкрай важлива подія в нашому житті. Нашому Давіду сьогодні виповнилось, нашому синочку, нашому ангелочку виповнилось один місяць, як він народився. Народилось наше чудо. Народилось те, що ця дитинка народилась, яку я мріяв усе своє життя. Мені буде ось 39 років в цьому місяці. От в цьому місяці, да, в сентябрі, вересні, мені буде 39 років. Я дуже мріяв про свою дитиночку. Щоб в мене народився хлопчик або дівчинка. Ви знаєте, що... які були умови народження. Я вам все це показував, що вкрай складна ситуація була. Да? У нас зараз в країні війна. У нас згинуть дуже багато нашого населення. Нам знищують наш український народ, нашу націю. Дуже складна ситуація в моїй сім'ї, яка була раніше, да? Як ви знаєте, через що пройшли ми з Нікою та з дитиною, ще ненародженою, коли Давід наш не народився. Ви знаєте, скільки бажали йому смерті, скільки людей не хотіли, щоб він народився. Скільки досі його проклинають, да? Там заговори роблять, я не знаю, це просто жах. Ви самі це знаєте. Але при всьому тому наша дитинка вижила. Вижила завдяки вам. Завдяки вам, мої любі, мої підписники та Нікіні підписники. Ви наша велика сім'я. За те, що дякую вам за те, що ви молилися та молитесь, переживаєте та підтримуєте нашу родину з Нікою. Мене, Давіда та Ніку. Наша дитинка народилася. Їй сьогодні сповнився один місяць. Один місяць, який він живе. Ви представляєте, один місяць. Це так приємно. І ми вирішили зробити маленьке свято, маленький праздник, да, для Давіда. Зараз я поїду щось куплю, якийсь, може, маленький тортик чи кексик, я не знаю, якісь шарики, може. Ну, якось відпразнуємо це маленьке свято. Бо місяць, я вважаю, треба реально якось відсвяткувати. Ніка сьогодні мама, вона вже мама як місяць. Я сьогодні тато. У нас дуже щаслива сім'я. Не дивлячись на все, що коїться, взагалі, я зараз закриваю на це глаза. Сьогодні моєму сину місяць. Ви знаєте, як я хотів? Як я його хотів за 39 років. Мені в цьому місяці буде 39 років. От в сентябрі місяці 39 років мені сповниться. І я дуже хотів ребенка. Ви знаєте, як? І в мене вже маленький місячний, тільки місяць, маленький українець родився. Маленький Давідик. Ну що, їдемо? Дуже вам дякую за те, що ви вітаєте народження нашої дитинки, і ми сьогодні місяць. Дуже дякую. Я знаю, що ви зараз в інстаграмі будете писати, а я буду читати, і Ніка буде читати. Будемо лежати і читати ваші всі коменти. Дякую вам велике. Ну що, поїхали. Їду. Дорога дуже класна. Зараз заїду, скоріше, в сільпо. І в сільпо вже буду купляти. Ну, якщо я знайду, я не знаю, що треба знайти. Якийсь чи кексик, чи, блін, може, ну торт смисла нема великий купляти. Якийсь маленький. Вот наш і сільпо. Тільки де поставить машину, блін, хер його знає. Зараз воно наче виїжджає. Боже, скільки машин, ви представляєте? Вийшов тільки з магазина, ось маленький подаруночок вже є. Кому, я думаю, ви вже знаєте. В общем, їдемо далі. Зараз приїхав до магазина. Всі, думаю, догадуються, що це. Магазин квітів. Це, кстати, єдиний 14-й поверховий будинок в нашому місті. 14-й тоді, ви представляєте? 14, йо-моё. Зараз подивимося.
Клас. Доброго дня. Ой, ці точки класяться, треба мені по-любому. Кущеварози вас цікавлять? Да, маленькі, почем? Від 60 до 90 гривень. За три штуки, да? Одну штуку. А, одна штука. Доброго дня. Добрий. Шарики є у вас у цій надуні? Угу. Дуже добре. Так, так, так. Сюда. Дякую. Щасливо. Друзі, все, як бачите, букетик мамі маленький, кустових роз, вона дуже їх любить. І шарики нашому Льоліку. Зараз тільки піду це все положити, це буде жесть. Опа. Буде вся машина. Он будет летать мои все шарики. Надо закрывать. Видите, это выглядит. Доброго дня, Никита. Алло, доброго дня. Скажите, будь ласка, можно замовить сет Philadelphia Premium? Да, можно. Скільки... Сам я заберу. Да, я сам заберу. Скільки чекати? Зараз скажу. Буде готово через 30 хвилин. Ой, замечательно. Хорошо, все, я тоді буду через півгодини. Добре, добре. Добре, дякую. Да. Все, ребят. Подарунки в куча. Несу їх уже додому. Свято починається. А хто це у нас прийшов? Хто там? Хто я? Хто я? Кажи пароль. Пароль? Да. Дай. Ну ладно, хорошо. Вау! Не спит, да? А що это такое? Це сьогодні... Це все мені? І тобі теж. Это цветы мне, я уже вижу. Це твої любимі оці кустарні рози. Взяв тобі маленький букетик сьогодні. Місяць нашому сину. Ти мама. Я тобі зроблю тут подарунок. Мені теж подарунок? Так, да, іди, не дивись. Там мені подарунки є? Так, да, тут теж є тобі подарунок. Вау. Подарунок тобі, нашому любимому сину. І ще щось. І ще щось? Ну, ще щось я, напевно, бачу. Щось, мабуть, знаходиться в прозрачному пакетику, його видно. Вау, які шарики, я ще теж такі хотіла б. Вау. Да. Я вже хочу. Да? Да, ну іди сюди. Вау. Вау, який ти красивий. Мені виносимо, да. Я ради такого дела даже телевизор выключу. Ну да, следовало бы. Вау! А ну так, показывай. Не дивись, подожди, не дивись. А что там? Сейчас буду показывать. Там что-то гавкает? Так. Ага. Это... Я просто криво снимаю, потому что у меня в одной руке ничего. Давид, а второй рукой я снимаю. Ничего. А ну. Это... Давай я буду снимать. Ага. Все? Ага. Есть? Да. Так, це тобі. Ага. Квіти. О, бо ти мама. Я люблю таке. Да, я тебе вітаю, бо ти мама. Ага. Я тебе цілую і люблю. Дуже сильно люблю, ти знаєш це. Я тебе дуже сильно люблю. Я тебе теж дуже люблю. Цвіток у мене, звісно, для тебе нету. Нічого, маленький, але скромненький букетик. Спасибо тебе. І це малому я дуже подарок приніс. Оці йому шарики треба повішати, я не знаю, куди їх повісити. Вау, які красиві шарики. Красиві? Тобі подобаються? Дуже. Да? Да. Дуже красиві. Я б дуже хотіла з ними фотку, блін. Но ну, у меня ресниц нету. Ничего. Вот так вот их положу? Да, я потом к кровати привяжу. Ребят, не знаю. От там... лампочки, чтобы не это. Не, а вона ж не греется. Это же ледовский. Ну, типа, ну, как? Вау, какие Диви, красивые класні. Шарики. Да? Сам выбирал, да? Да, сам выбирал. Тепер, так. Ага. А ну. Тепер... Мне уже начинается. Тебе чи Давиду?
А вот это об чорному мені? Ну, не знаю. А з котиком? Як ти думаєш? Блін, ну я, наверное, думаю, що зелене мені, а вот это Давиду, наверное. Ну, якщо це з котом, то должно бути мені. Ну, та як ти не угадала, ти ж Катюня. Мені? Давай, ставай туди, да. О, боже мой! Як ти думаєш, що тут може бути? Ну, не знаю, там что-то лежит, ну, маленькое. Ну, что тут, мой, ну, блин. Я не знаю. Это то, что ты дуже хотела. Дуже хотела. За все эти 9 месяцев. Что ты вынашивала, ты дуже это хотела. Ну, я собаку хотела только. Не, ну, собака. Ты живый? За 9 месяцев? Да, за эти все 9 месяцев, что ты ходила, вынашивала дитину, ты что-то хотела. Що я могла хотіти, я не знаю. Ну ладно. Ті, що це я прям дуже. Мені просто хочеться, щоб теж подивилася. Ну давай. А? Будеш дивитися, його положиш, чи буде кричати, так? Ну, він, мабуть, буде кричати, якщо. Буде кричати. Ну, хорошо. Ладно. Блін, це ж так інтересно, ти так це просто хотіла, блін, піпець. А що ж це таке? Ну ладно, я тобі ложу, а ти дивись. Я хочу потрогать сначала, потому что это... Я знаю, что это! Доставай, если ты знаешь, что это. Я знаю, доставай. Ну доставай. Котик, это шейк! Я не знаю, у меня багато коштів не було на які подарунки, Ніка, блін. Ну ти дуже хотіла, блін, так що... Я дуже хотіла, як я мала забити, що це шейк. Вона скільки не пила взагалі, блін, на таких напітках. І чіпси. Ну да. О, со сметаной нормально зеленый? Да? Конечно. Лук и сметана. Большая пачка. Ну да, я же тебе говорю, что... Ну, эти печеньки, они тоже кушают просто. Блин, как я не догадалась, тут на 9 месяцев. Ну, я же тебе говорю, ты же так хотела шейк выпить. Пакет шикарный. Теперь малому. Пакет я оставлю. Теперь дивись, ось нашему малюку, что я купил. А це точно малюку? Да, це йому, ну, ми розпакуємо просто. Ти можеш там солодкий, там можеш самі. Там одна половинка пусть буде мені, а там, де ігрушка, буде... Да. Моя плакса. Плакша маленька, плаче. Йому сьогодні исполнилося ровно місяць. Я це відео випущу. Я зараз випущу це відео. Ребят, сьогодні 7, ой, 7, блін, сьогодні... Місяць, він родився 7 августа, а сьогодні ровно місяць. Яке сьогодні ще число? 7 сентября. А, сьогодні ж 7 сентября, йо-майо, точно. Сьогодні ж 7 сентября, я вже запутався. 7 августа він родився, сьогодні 7 вересня. Так що, дякую всі за привітання. Інстаграми наші внизу, Нікін перший і мій. Отак от. Так що підписуйтесь обов'язково на неї. Вона вже за місяць там і дві неділі набрала 25 тисяч підписників. І сторіси в неї дивляться більше 25 тисяч переглядів. Це тільки там за 8-9 часов у неї. Ви прикиньте, у неї більше підписників дивляться сторіс, ніж у неї є взагалі підписників. Так що підписуйтесь обов'язково на її сторінку. Так що кому? Можна реклама? Да. Або сотрудничество? Да, Ніка вже робить з реклами, так що до неї звертайтеся. Вона дуже класні відоси буде вам знімати. Это. І дивися. Ну я. Клас! Прикольно? Це перша його машинка. Ну так, да, так. Да. Виходить, так. Да. А чому перш... не BMW біле? Не знаю. Ну, тому що... BMW не було? Не, не було. Вау! Да, мальчики, класно. Они ж постійно собирають машинки. Це буде його... Первая машинка, а конфета мені. Да, конфета тобі. І диви, що я взяв. Это... Ніка, я не знаю, я хотів взяти, кексики. Що всунути свічечку. Ми зараз візьмемо свічечку і засунемо. А, я так поняла, тобі вот эта его... свічка ж одна. Я просто не знаю, який, щоб ти вибрала, чи красний, чи... Блін, ну красивий я цей. І тот, і тот красивий. Друзі, вибирайте, який красивий. Наверное, більш праздничний вот этот. Ну, хоча не знаю. Вкуснее вот этот, а ну, выглядит вот этот красивее. Да. Ну, вообще, ну, я так... Мне кажется, что это. Вот этот? Да, мне кажется, что это я красный. Я так думаю, да. Значит, берем красный, сейчас задуем свечку. Задуем свечи мы в той день рождения. И смотри, что я еще купил. Это суши, кока-кола. Я взял себе пиво, одну даже бутылку. Ты поставил... Он уже не помялась, ты поставил сверху.
Немножко помялось. Ну, да, чуть-чуть помялось. Как ты тогда думал, это колу? Я вообще не знаю. Ну, мне просто, я еле в мясо. А я, блин, яйца ела жареные. Я такая голодная была. 5 минут назад. Ну, сейчас будем есть суши. Ну что, сейчас ставим столик и будем праздновать? Да. Давай. Друзья, сейчас будем праздновать, будем задувать свечки. Короче, оставайтесь с нами. Чуть-чуть уже, мои губы. Дуже класно. Ощущается, что целуешься? Да, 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 да. Великі губи такі сразу становляться. Да? Уже не мои? Ну, да, воно відчувається, що вони такі резинові. Трохи. Да, да, вони ж наче резинові. Угу, наче резинові. І що, тепер тобі не буде нравиться зі мною цілуватися? Будіть, ти що? Я люблю з тобою цілуватися. Mm-hmm. Ну що? Сейчас? Давай, я пішу в столик стою. Вау. Попик, ти мене всього... Об этого. Обрыгал? Обрыгал я меня, бужок. Рукава все мне. Так. Это называется поза тигр на ветке. Может, кто знает, а, наверное, все мамки знают. Тигр на ветке, да? Нам посоветовали эту позу. Чем мы будем запаливать? Что-что? Запаливать? Да. Где-то была зажигалка, но я не знаю. Ого. Я тоже не знаю, но мы спичек ни хера не можем. Блин, что делать? Надо где-то искать. Капец. Да-да. Смотри, вот так. Надо его, наверное, короче сделать. Да чё? Нет? Чё короче? Возьмёшь и всунешь. Да не всунешь. Папа, это тебе. О, это целые эти. Да. Давиду? Конечно. А потом попробуем. Да. Блин, плаксун. Плаксун конкрет. Дулю просто одень и все. Красиво? И шарики. Да. Не, у меня вот это. Ого, як я так не зможу. Ну ладно. Я так не зможу. Наш малюк. Сегодня тебе месяц, ты народился, маленький наш сынок. Шары наши. Ну що, друзі, настав вирішальний момент. Це момент, коли ми будемо підпалювати свічку. Ось такий ось маленький у нього тортик його. Йому один місяць, не один год. Це тільки один місяць. А то зараз кажуть. Господи, спасибо всім велике. Маленький ёжик, четвероножик, по лесу идёт, песенку поёт. Я ему завжди пою песенку. Маленький ёжик, четвероножик. Так, давай, я так, уже... Так, ну что, где зажигалка? Я уже хочу. Где? Вот, зажигай, папа. Угу. Давид, это твой папа. Давидик, это твоя мама. Давидик, я твоя мама. Это я, твоя мама. Ну что, зажигаем? Ой, я хорошо, дивись, ура! Блин, мне надо фотка в Инстаграм, очень. Обовязково? Да. Давай сначала сейчас пофоткаем, а потом задуем, пожалуйста. Давай. Ну что, мама, сейчас ты задуваешь свечи. Вот цей маленький... Сейчас, подожди, я на него натяну цей. Боже, який він м'який. О,
все. Все, все, так, все, уже не спал, да. Ну что, мама, давай, загадуй желание, бо сейчас горит наша уже единичка, це один месяц. Не згорить. Загадуй желание, желание, давай и разом. Только ж так, чтобы не вслух. Да, не вслух. Так, закрывай так. Глаза. Только закрывай. Не загадывай миллион долларов. Не-не-не-не-не. Три, четыре. Задувай. Все, ура! Наше желание сбудется! Давидик, мы... я не скажу, нельзя говорить, не сбудется. Я бы ну, я загадала то, что связано с Давидиком, а ты что? Да, я тоже. Тоже? Да, то же самое. Ну, мы не будем. Ну, говорить. С нашей семьей. Когда-то вскроем эти желания. Когда-то вскроем, я думаю, что будет. Давидик, шинок. Друзі, не можемо вам показати ще, бо ви знаєте, так, що хотілося. Дуже багато-багато всього. Ну, ви скріни читали, да. Вже. Так, да. Ви всі читали історії з мій вчорашній, я думаю, зараз ще він залишився, так що, вибачте, ви не можемо. Да. Ми коли похрестимо, ми тоді вже дитинку вам уже покажемо. Зараз не зя. Женя, що ти хочеш сказати нашому сину? Я? Пару слов. Ну, що я його дуже сильно люблю, я все зроблю в житті, щоб у нього було беззаботне майбутнє і щоб він жив здоровенький, не болів, не знаю, там мав при собі кошти. Ну, це саме головне. Автівку круту, машину, коротше. Вау, желательно BMW. Ні, ну, желательно, щоб він сам на неї заробив. Ну, так. Це буде правильно. Ну, ти просто даш йому допомогти, путь, да. Як зарабатувати на такі машини. Ти, да. Йому, ти його, ну... Да, в общем, да, покажи да, ему да. Дорогу. А ты что ему пожала? А я хочу сказать, что это моя самая большая любовь. После тебя, конечно. Да? Да. Угу. Что это очень наш долгожданный подарочек, наше чудо-юдо, да? Да-да, это вообще наш, блин, самый-самый. Очень неожиданный, но и желанный, да? Да. Да. Та киндер-сюрприз сидел там у мамы в животике, как мыша. Вот почему я его мышей называю. Хитрый, потому что сидел там тихонечко. Хитрун наш. И никто о нем ничего не знал. Да? Ну что, друзья, мы... Что, ты хотела что сказать? Я? Да. Счастья, здоровья. И все самого-самого хорошего. Все. Я просто думал, что я тебя перебил. Ребят. Дай мне мои цветы. Що ще хотів вам сказати? Дякую всім за привітання. Так що бажаємо вам народжувати дітей, у кого є змога. Зараз важкий час, але діти – це подарунок великій долі. Рожайте, рожайте. Я теж да. Хочу народжати очень много дітей. Народжуєте дітей, діток, любіть їх, я знаю, балуйте, воспитуєте всіх. Ми вас теж вітаємо, своєю родиною вас. Так що будьте добрими, вспоминайте хорошими. Вспоминайте про перший весь місяць вашого ребеночка. Який він був да. І які були взагалі да, відчуття. Це точно. Потому что у меня, как говорят, ты знаешь, блин, когда там ребенку там 18 лет, там знаешь, там или сколько, говорят, ой, а такое чувство, как будто только вчера родила. И вот у меня тоже такое, ему уже месяц, а у меня такое впечатление, как будто я только вчера лежала со схватками. Ну, да? Бачишь, что уже месяц мы прошли цей путь. Мы поступово-поступово потихонечку звикаємо. Звикаємо, привикаємо до дитини. Его крики нас уже не так раздражают, да? І що ще хотів сказати? Ми зробили розпаковку, дівчатки прислали дуже багато. Ой, ти забрав? У мене в машині ще лежить два пакети. Ні, не великих, але ну, теж є два пакети. Дівчатки прислали нам дуже велику розпаковку, ми її вже зняли. Просто то, що сьогодні день народження, ой, місяць Давіду, не день народження, місяць Давіду. Місяць, да. І я не встиг вам викласти те відео, розпаковка, де Ніка розпаковувала. Нам надарили просто космос. Ви як побачите, ви охерієте. Да. Ждіть відео, це відео вийде завтра. Відос буде дуже крутий, блін, просто мега розпаковка для нас від підписників. Так що хто хоче висилати нам подаруночки якісь ми там. Будемо ми очень, буде дуже раді, да, раді. І пишіть чи в Інстаграм, чи мені, чи Ніки, і ми вислемо вам адрес, куди відсилати. Завтра ви подивитесь цю розпаковку. Ми вже її зняли. Дуже, дуже там круті речі, дуже да. Речі, все очень там дуже круте. Очень много всього, все, що хочеш. Да. А ми починаємо святкувати, посидимо зараз втроєм, відсвяткуємо місяць нашого. Первый месяц нашего всем сына. Дякую, мы будем есть. Пока! Пока!